Задля припинення розповсюдження хибних чуток та домислів щодо третьої хвилі мобілізації до Збройних сил України, представники Мелітопольсько-Веселівського військомату провели роз'яснювальну бесіду з мешканцями Семенівської сільської ради. За словами офіцера мобілізаційного відділення Володимира Даниленко, нещодавні мітинги в нашому районі були організовані навмисно задля дестабілізації ситуації шляхом вкидання неправдивої інформації. Так, чутка про те, що чоловіків силою забирають до армії з вулиць та магазинів, не відповідає дійсності. Військовий підкреслив, що велика кількість повісток обумовлена необхідністю перевірки здоров'я військовозобов'язаних. Стоїть задача пропустити всіх військовозобов'язаних через медицинську комісію. Тобто, яким образом відбувається призив? Ми відбираємо людей, ті, які підходять нам по воїнській спеціальності, по возрасту, по той заявці, яка к нам сюди приходить. В первую очередь они идут на медицинскую комиссию. Они приходят, проходят медицинскую комиссию, и затем уже решается вопрос о том, призываются они по мобилизации или нет. Також представник військомату ще раз нагадав, в яких випадках призовникам надається відстрочка від несення служби. Є перечень сімейних обстоятельств, соціальних обстоятельств, які не підлежать мобілізації. Це люди з трьома і більше дітьми, це люди, в яких є діти-інваліди, до 23 лет, но они уже там, если за 18 лет они уже не дети, но инвалиды детства до 23 лет. Это обучающиеся высших учебных заведений. Часто мітингувальники аргументують свій протест проти мобілізації тим, що вона не може проходити в мирний час. Але, за словами офіцера, всі дії військомату опираються на чини законодавства України. Може. Может, открываем закон про мобилизацию, там черным по белому написано, что мобилизация может производиться частично, мобилизация может производиться даже без угрозы войны, даже при техногенных катастрофах или каких-то природных стихийных бедствиях, если нужна помощь армии в тех или иных вопросах. На завершення представники військомату подякували за допомогу, яку надає як місто, так і район, та відзначили, що вона позитивно впливає на бойовий дух наших військових. Приблизний строк закінчення третьої хвилі мобілізації намічено на початок вересня. За цей час до Збройних сил України має бути мобілізована запланована кількість людей. У разі невиконання цього завдання нас може чекати й четверта хвиля призову. Якщо в Семенівці люди відносно спокійно вислухали гостей з військомату, то в осередку нещодавніх акцій протесту вирували інші емоції. Вознесенський сільський голова Ольга Гарабажіу організувала збори мешканців населеного пункту, щоб нормалізувати ситуацію. У громади, як завжди, було багато питань до військових. Окрім вже традиційних тем про законність мобілізації та умов надання відстрочки від несення служби, людей цікавили нюанси отримання страхового полісу, якщо когось з їх рідних буде мобілізовано. Військовослужбовців страхує держава. Не военкомат, а государство. И военкомата нет функций по выписыванию и выдаче на руки вот этих страховых полисов. Не определено это законом. Естественно, мы этого не делаем. У нас у сотрудников военкомата тоже нет на руках этих полисов. Почему это так? Ну, такое сейчас законодательство. Если кому-то оно не нравится, он имеет право обратиться к законодателю, чтобы это было изменено. Також вознесенців цікавили умови, в яких несуть службу наші військові. Більша частина наших земляків була мобілізована до 23-го батальйону територіальної оборони, що базується у Маріуполі. Як запевнили представники військомату, наші хлопці регулярно отримують гуманітарну допомогу, яка передається їм під суворим контролем. Цей раз привезли туди посилку, в цей раз ми туди привезли тонни півтори груза, 300 кілограм сала, що там тільки не було, звісно, в. Присутній на заході начальник міськрайонного відділу міліції Олександр Мельковський відзначив, що люди мають право виказувати свою громадську позицію. Однак такі акції мають носити цивільний характер у форматі діалогу. Пусть вони в такому, може, в жорсткому такому форматі, іноді такому напряженому, вони должны в любом случае проходить. И пусть они проходят вот так вот организованно, как сегодня, когда люди в нормальных условиях, не на солнце, там, не на жаре.
На завершенні зборів Ольга Гарабажилу закликала громадськість до єднання у цей складний час та недопущення інших несанкціонованих акцій протесту. Давайте зараз будемо благоразумні, давайте бути час сплочені, давайте не робити подлості друг другу. Наразі роз'яснювальні бесіди планується провести і в інших населених пунктах Мелітопольського району з метою недопущення дестабілізації ситуації в районі та розповсюдження хибних міфів про мобілізацію. Цього тижня дипломи про другу вищу освіту отримали перші випускники, яким, згідно соціальної програми, було видано ваучери на оплату навчання. Ними стали студенти Мелітопольського інституту державного та муніципального управління класичного приватного університету. Нагадаємо, що згідно тогорічної постанови Кабінету міністрів України, громадяни віком старше 45 років та зі стажем не менше 15 років мають право отримати другу вищу освіту за кошти держави. Привітати новоспечених розробників програмного забезпечення прийшов директор Мелітопольського районного центру зайнятості Олександр Тімних. Головна ціль любого мероприятия, которое проводит служба занятости, это чтобы люди не становились безработными. Поэтому, получив второе образование, многие из вас расширили как свой кругозор, так и свои возможности в плане дальнейшего либо продвижения по службе, там где они работают или служат, либо для получения новой работы. Кабінет міністрів затвердив список професій, за якими громадяни мають право отримати безкоштовну другу освіту. Однак, на думку директора центру зайнятості, його неодмінно потрібно розширити у майбутньому. Не тільки б ці професії, які в цьому перечні, пользовались би спросом. Якраз я думаю, що якщо б цей перечень був розширений, а ми відповідне пропозиції направляли на рівень обласного центру зайнятості, обласний центр зайнятості я направляв далі, на Київ. Поки ситуація не змінюється. За словами директора МІДМУ КПУ Марини Радівої, сьогоднішні випускники відмінно проявили себе під час проходження навчання. Наши студенты, наши сегодняшние выпускники, они уже взрослые и самодостаточные люди. И они просто не могли себя по-другому проявить. Они занимались, они постигали знания, они выполняли задания, решали задачки. И, безусловно, они получили хорошее образование. Было интересно, потому что мы общались с интересными людьми. И наши преподаватели, они зачастую готовились гораздо серьезнее, чем готовятся просто к студентам, скажем, дневной формы обучения. Олександр Тімних висловив певний, що програма буде і надалі плідно працювати на користь громадян нашої країни. Ну, дуже радує, що численних нет. Всі, які ми направили, закінчили. Сьогодні не отримали дипломи. Преподавательський состав говорить, що обучались достойно, з інтересом. Ну, це не може не радувати. Главное для нас, я вже сказав і повторюсь, щоб ці люди знайшли себе і ні в якому випадку не були безробітними. Наразі в Україні закінчується період подачі документів на вступ до ВНЗ. Остаточні цифри щодо кількості людей Мелітопольського району, які отримують другу вищу освіту за рахунок ваучерів, будуть надані спеціалістами служби зайнятості вже цієї осінню. Вже в найближчому майбутньому в селі Нове свої двері для місцевих парафіян відкриє новий православний храм. 9 серпня землю під цю релігійну споруду приїхав освятити архієпіскоп Запорізький та Мелітопольський Лука. Пусть храм – місце Боже, де ізобільно ізлівається на всіх нас благодать Божа, буде свідчителем нашої любові к ближнім і нашої любові к Богу. Ібо невозможно любити Бога, не любя своего ближнего. И пусть эта заповедь всегда будет в нашем сердце, заповедь любви. А мы, благодаря храму, будем о ней свидетельствовать. Аминь. Всех вас, дорогие мои, с праздником. И пусть сегодня в день памяти еще целителя Пантелеймона, телесного нашего лекаря, Господь нам созиждет храм Божий для духовного исцеления, избавления от всяких болезней. С праздником! Незважаючи на спекотну погоду, стати свідками цієї видатної для населеного пункту події зібралося чимало мешканців Нового, а також представники обласної, міської та районної влади.
Новинці впевнені, що такі місця, як православний храм, вкрай потрібні людям як старшого, так і молодого поколінь. Я давно хотіла, щоб у нас, щоб у селі була церква. А чому? А тому що Бог сохраняє, там де в селі є церква, там Бог сохраняє усіх і людей. Ми вже зараз так погрязли во всій цій грязі, во всій невірі в цьому, що це дуже хороше мероприятие, і храм дуже нужен для нашого села. Зараз молодих теж дуже много ходять у храми, і моляться, і вірують в Бога. Я вважаю, що це хорошо. За словами депутата Новинської сільської ради Ольги Денисенко, громада давно чекала цього моменту. Мешканці Нового та прилеглих сіл виказували активну підтримку рішенню про початок будівництва храму не тільки словами, а й ділом. Збирають для будівництва гроші, везде поставлені ці коробочки для пожертвования. О, денежки, конечно, все ложат. По магазинам стоят эти коробочки. О, захожу в магазин, смотрю, что лежат там денежки. Так что для людей это как бы не безразлично. В планах керівництва сільської ради освячення ще одної ділянки землі під возведення храму, а саме у селі Данило Іванівка. Щодо будівництва у Новому, то план споруди вже закінчено і затверджено, тому воно почнеться вже в найближчий час.